920 гривен, 14 литров. Мы только что вызывали полицию. Нас так же само надурили на 500 гривен. Ребята, я лица не показываю. Вот это вот так вот заправили 14 литров. Вот мерник. Вот мерник. Смотрите, сколько здесь? 6 литров, даже меньше. Це відео оприлюднили запорізькі волонтери у соцмережах після того, як заправились на барелі. За словами Дениса Довгаля, подібна історія сталася і з ним. 26 червня під час чергової подорожі до військових на передову він заїхав на автозаправку, що знаходиться на зупинці автовокзалу Запоріжжя по проспекту Соборному. В цей раз ми візили рації, посуду, ложки, тарілки і так далі, продукти питання. И по пути заехали на эту заправку заправиться. Заехали сюда, дали 500 гривен. Я зашел, сел в машину, начали мы заправляться. Мы закрываем двери, спасибо, до свидания, и выезжаем. Выезжаем мы в сторону Южного рынка, потому что нам на Орехово, и поднимаемся вверх. За стадионом Торпедо у нас машина просто-напросто глохнет. Показываю, ноль на 500 гривен. Вот отсюда он идет, и вот шкала на минимуме стоит. Спускаемся мы сюда, подходим к заправщице, кассиру, предъявляем свои претензии. Что у нас такая ситуация вышла, что нам делать? Она в наглой форме нам говорит, что я вас заправила, никаких претензий ко мне быть не может. Я начал требовать горячую линию. Покажите, у вас должен висеть в каждом предприятии, магазине, туалете, должен висеть этот листочек. Горячей линии нету, мы вызвали полицию. Я предупредил, говорю, тогда вызывай полицию. Полиция приехала быстро, оперативно, минут, наверное, через 10 она уже была здесь. Заправку закрыли, провели, как говорится, проверку. У нее вроде бы все сошлось, но механический счетчик не проверяли, пломбы не смотрели. Потом подъезжают ребята, мы пересекаемся с ними, они заправляют машину свою. У них канистра пластиковая, которую можно набирать именно. Эта канистра рассчитана на 15 литров, она идет с мерками. Ребята начинают возмущаться, что это такое. И я подхожу, начинаю снимать это видео. 920 гривен на счетчике, она стоит на бензоколонке. В канистре, там мерочка видна, чуть меньше 6 литров, где-то 4,5-5, может быть, это максимум, там нету. Про те, что на этой заправке не доливают пальне, рассказал и один из військовослужбовців территориальной обороны Запоріжжя. Приблизно місяць назад ми заїжджали на заправку біля автовокзалу. Заправиться військові, заправиться машини. Після того, як заправились, виїхали, але стрілка навіть не піднялася. Тобто ми проїхали, вернулись знову, підійшли до операторів. Вона нам тикнула, що от дивіться, ви ж заправились. Я хочу справедливости, потому что я приехал, заправился, я оплатил услугу. Мне должны были дать газ. Газа я не получил, как и всего остального, как и ребята наши, волонтеры. Просто справедливости. Я хочу, чтобы проверили эту заправку, потому что у меня на ролике тысячи, наверное, сотни таких же самых жалоб на качество топлива и на то, что не доливают. Журналісти Суспільного намагались отримати коментар на заправній станції. Після того, як працівники побачили знімальну групу, двері приміщення прийому платежів зачинили. Тим часом юрист Дмитро Гладкий каже, вирішувати питання щодо якості та обсягу пального споживачі спочатку мають із адміністрацією АЗС. Якщо питання не вирішується або якщо дійсно вбачається порушення прав споживача, то звертатись до поліції, бо можуть бути навіть ознаки шахрайства, якщо це навмисно, якщо це, ну, наприклад, адміністрація зробила таку вказівку і буде встановлено для того, щоб обманювати споживачів. Якщо ж ні, якщо це помилка, якщо це не навмисно, якщо відсутній склад кримінального правопорушення, то, звісно ж, звертатись до органу захисту прав споживачів для того, щоб вони встановили такі порушення, і відповідно до цього буде як накладено на штраф на порушника, так і можливість отримати певні компенсації від порушника вже шляхом звернення до цивільного суду. Журналісти Суспільного передали інформаційний запит на автозаправні станції, що розташована по проспекту Соборному, 8. Також ми намагались передати інформаційний запит за юридичною адресою товариства з обмеженою відповідальністю «Простор ДС», яке вказано на фіскальному чеку Дениса Довгаля, охорону
охоронець приміщення сказав, що ніколи не бачив там представників товариства з обмеженою відповідальністю «Простор ДС». У прес-службі Головного управління Національної поліції у Запорізькій області пообіцяли надати офіційну відповідь на інформаційний запит Суспільного щодо ситуації із недоливом пального 11 липня. Надалі Суспільне готове надати слово всім сторонам. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.